На водохреща веселіться, омиває всіх свята водиця. На Вишинському озері зібралися сотні охочих пірнути у Йорданську купіль. Від досвідчених моржів до зовсім юних охочих загартувати своє тіло та очистити душу. З Божим благословенням дуже тепла вода. Відчуваю тепло душі. Слідом за мамою в крижану купіль йде і Максимко. Холодно дуже. Налаштовувались дуже довго. Син сам вдома трошки експериментував теплою холодною водичкою і зважився. У свято світлої цілющої води, як називають водохреща у народі, молодь на випередки занурюється в ополонку. Такі заповзятості можна лише позаздрити. Клас! Пити з води дуже жарко, даже взагалі не холодно. Не холодно, так. Приготувалися. Ми закалялися в холодній воді, займалися спортом. До такої куполі готують заздалегідь вихованням і власним прикладом. Я колись зважився і прийшов вже десь років 7 тому назад, і кожен рік це практикую. Мене переповнює така гордість, що це діти хочуть підтримати, хочуть це спробувати. Рятувальники завжди поряд. У разі екстреної ситуації реманент на поготові. Це кінець Олександрова, тобто, якщо чоловіка, я ж говорю, опять же таки схватила судорога, просто бросаємо, хватається, витягуємо. Вот. Багром можна. Попри морозець у мінус 5, подбали й про комфортні умови для людей. Рятувальники розгорнули два намети. Там встановлені печі обігріву і встановлена плюсова температура. Всі охочі без винятку. Заходять для того, не для того тільки, щоб роздягнутися, а для того, щоб зігрітися і попити чай і відпочити. Існує безліч повір'ї про день водокресу. Приміром, дівчата у посвячену воду кидали калину та коралі й вмивалися, аби щоки були рум'яними. А ще у давнину першими в ополонку пірнали ті, хто у святки ворожив і переодягався в обрядові костюми, оскільки це вважалося гріхом. Ті, хто не ризикує лізти у воду або ж є протипоказання, окроплюються чи вмиваються. Щоб не хворіти цілий рік. І так кожен рік вони як-то причащаються. Ми вже знаємо, що ця традиція допомагає. В нас, на нашій сім'ї ніхто не хворіє, ці, хто купається. В цей день вода цілюща. І якщо вона навіть стоїть там цілий рік, вона все одно не портиться. Після крижаного омивання всі сміливці в один голос переконують – почуваються комфортно, адже вірять в благодать та цілющу силу, якою володіє йорданська вода. Все погане, весь негатив за весь рік. Змиваємо всі гріхи святою водою. Ельвіра Бондаренко, Сергій Кошарський, ТНВ.